життя. Тож нехай Він завершить те, що розпочав у святому хрещенні. Twoje тіло було храмом Святого Духа. Нехай Бог прийме тебе до своєї слави. Молімося, милосердний Отче і Боже всякої втіхи. Ти огордаєш нас вічною любов'ю і темряву смерті перетворюєш в рану життя. Спогляне Твоїх вірних, що перебувають у жалобі. Твій Син, наш Господь, знищив нашу смерть і воскресінням із мертвих повернув нам життя. Просимо Тебе, дай нам так прагнути до Нього, щоб після земного життя ми поєдналися колись з нашими братами. Там, де Ти витреш всі сльози з наших очей, через Христа Господа нашого. Зараз ми підемо в Захристію, переодягнемося. Хотів би хлопців військових попросити, щоб помаленько зараз виносити і будемо формувати процесію та йти на